Вітаю! Яким був цей тиждень для військових України і світу, дивіться далі у програмі. Сьогодні у випуску. Ризикована робота українських саперів у Республіці Афганістан. Бізнес приватних військових компаній у гарячих точках світу. Та нове спорядження ратних для російських ВДВшників. Традиційно почнемо з огляду українських військових новин. У день відкриття зимової олімпіади наш винищувач Су-27 було оперативно піднято з аеродрому Бальбек для прикриття українсько-російського кордону. Причиною стала витівка нетверезого пасажира рейсу Харків-Стамбул, який, погрожуючи підривом вибухівки, вимагав направити літак до Сочі. У Стамбулі українця передали правоохоронцям. Науково-дослідний центр «Державний океанаріум» у Севастополі неефективно використовує державні кошти та займається комерцією. Це виявили комісії перевіряльників, тому установу вирішено реформувати. У березні буде створено державне підприємство, яке займеться бізнесом. Флоту перейдуть наукові потужності. Задача стоїть, щоб ні один чоловік не пострадав і не оказався за забором. Всі воєнні вчені будуть розміщені в научному центрі ВМС. Научний центр ВМС від цього стане тільки крепче. З 6 по 9 лютого «Укроборонпром» брав участь у міжнародній виставці «Дев-Експо» у індійській столиці. Окрім презентації нових розробок, у Делі українці підписали контракти на відновлення авіатехніки, розробку зенітно-ракетного комплексу та постачання 50 модернізованих танків Т-64БВ-1 для Міністерства оборони Індії. Участь радянських військ у афганській війні вже давно увійшла у підручники з історії. Але на території цієї ісламської республіки досі неспокійно. Вона потребує допомоги іноземних миротворців і українських також. Про сучасний Афганістан очима наших саперів дізнавалася Наталія Балич. Олександр писав матері про цікаве навчання, нових друзів і країну, де все спокійно. Для неї син поїхав на чергові курси до Франції. Насправді ж біля вуха свистіли кулі, а навколо точилася війна. Чоловік ретельно приховував свою участь у місії в одній з найгарячіших точок планети – Афганістані. Десятиліттями країну знекровлює громадянська війна. Стримати агресію Талібану, Аль-Каїди та інших терористичних угруповань влада намагається за допомогою міжнародних коаліційних сил. З 2010-го до операції долучилася і наша країна. Українські миротворці розкидані по всій території республіки. Більшість перебуває у місті Чакчаран, провінція Гор. Це саме серце Афганістану. Бойове завдання тут виконують 8 українських фахівців-саперів із Кам'янець-Подільського центру розмінування. Вони перевіряють на наявність вибухонебезпечних предметів в автомобілях, в будівлях, на територіях, які навколо баз. Перевіряють злітно-посадкові смуги. Служба без вихідних, відпусток і відгулів. Рішення поїхати в місію для Олександра було, мабуть, одним із найважчих. Звикати довелося не тільки до розлуки з родиною, а й, власне, до нових умов життя. Ви знаходитесь на висоті близько 2500 метрів. Це відбувається кислородне голодання організму. Кліматично досить важко переносити ті умови, які там були. В Афганістані наші сапери розділені на дві групи. Перша знаходить вибухові пристрої, друга їх знищує. Супровід автоколон – теж безпосередній обов'язок саперів. Фахівці йдуть першими. Коли підозрілий об'єкт виявлено, дають команду собаці. Якщо чотирилапий профі сідає – це знак небезпеки. Пес відчув вибухівку. Далі діє робот. Ну а безпосереднє знищення знахідки, звичайно, залишається за людиною. Зараз у всьому світі йде таке поняття, як мінна війна. Мінна війна на Кавказі, мінна війна в Афганістані. Ми бачимо, що терористи в Іраку творять і в решті там країни. Незважаючи на прихильне ставлення місцевого населення до українців, спиною до афганця краще не повертатись. Потенційним терористом може виявитися будь-хто. А саморобні вибухові пристрої часто замасковані під найпростіші побутові предмети – від каністри до пароварки. Всього на рахунку українських саперів більше 16 тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Понад пів тисячі з них – саморобні. Перше правило фахівців такого профілю – шанс у сапера тільки один. Тому навіть досвідченим спеціалістам пильності не можна втрачати ні на секунду. Відчуття страху не повинно, скажімо так, залишати тебе, тому що постійно однорідність тих робіт, які ви виконуєте, може призвести до летальних або, скажімо так, необачних наслідків.
За 3 роки ГАРД Афганістаном пройшли 24 українських сапери. На щастя, обійшлося без втрат. Утім, ця Ісламська Республіка не єдина країна, де задіяні українські спеціалісти з розмінування. Першою була Ангола, далі Ліван, Ірак і Конго. Сьогодні ж в ротаціях перебувають 56 військовослужбовців інженерних військ, 15 з яких сапери. Крок за кроком, міліметр за міліметром. Вони прокладають дорогу до миру. Сучасні збройні конфлікти не обмежуються участю представників регулярних армій. Вже півстоліття до них активно долучаються приватні військові компанії. Вони захищають переважно інтереси транснаціональних корпорацій, які мають бізнес і у гарячих точках планети. Про найманців у білих комірцях – дивіться далі. Охорона важливих об'єктів, супроводження конвоїв та суден, підготовка бойовиків, послуги з розвідки, розмінування, перекладу, логістики. Таким є діапазон послуг приватних військових компаній 21-го століття. В період з 2001 по 2012 роки загальний обсяг витрат, які були витрачені на підтримання приватних військових компаній, складає близько 100 мільярдів доларів. Близько 70% з цієї суми припадає саме на Сполучені Штати та Великобританію. Решта – це Франція, Південно-Африканська Республіка, в тому числі можна назвати і Україну, і Росію. З давніх давен воїни продавали свої бойові навички за гроші, титули, землі. Першу ж сучасну приватну військову компанію у 1967 році створив британський полковник, засновник спецпідрозділу SAS Девід Стерлінг. Після цього жодна бойова операція на планеті не проходила без участі найманців. Найуспішнішою у цьому ремеслі стала американська компанія Blackwater, розвиток якої припав на війну в Іраку. Сьогодні 90% її прибутків від урядових контрактів. За 17 років охоронна фірма стала гігантом. Її підрозділи навіть створюють спорядження, бронетехніку та безпілотники. Про особливості цього вигідного бізнесу на Україні ми поцікавились у представниці вітчизняної приватної військової компанії. На ринку, ну, тільки наша компанія в Україні, яка была еще такая компания, она сейчас на Кипре работает, а зарегистрирована здесь в Украине, вы знаете, да, Vega Strategic Services. Omega Consulting Group створена у 2011 році та прописана у місті Славутич. Охочі отримати ризиковану роботу можуть заповнити анкету на сайті, але українці не стають у чергу на співбесіду. Представительство наше в Україні, це наш головний офіс. Ми не заключаємо договори поки ні з одним правительством. У нас работает наше представительство в ЮАР и в Англии, потому что на сегодняшний день законодательная база в Украине не позволяет нам работать в таком направлении. В Україні компанія займається охоронною та консультативною діяльністю. Закордонні ж її представництва можуть приймати на роботу іноземців, яким закон не забороняє працювати у гарячих точках. Вимоги до кандидатів дуже жорсткі. Вік 25-50 років, трирічний досвід служби у нестабільних регіонах, бездоганна фізична підготовка та здоров'я, обов'язкова англійська, сертифікати про навички та уміння. В Омезі такі спеці заробляють до 80 тисяч гривень на місяць. Є страхування на випадок хвороби чи смерті. Залучення приватних військових компаній набагато дешевше. Чому? Тому що їй сплачується один тариф, який безпосередньо в себе включає плату за послуги безпосередньо особам, за ті дії, які вони будуть здійснювати протягом певного проміжку часу на певній території. Діяльність приватних військових компаній майже ніяк не регулюється законодавством країн перебування. Їх вбитих не зараховують у статистику офіційних втрат. Вони краще підготовлені і мають більший бойовий досвід, ніж кадрові військові. Тому дехто з експертів припускає, що невдовзі саме найманці посядуть місце армії у державі. Наостанок пропоную вам основні міжнародні військові новини. Ірак знову стає зоною хаосу. Лише з початку лютого у Багдаді та інших містах відбулися терористичні акти з вибухами, в результаті яких загинуло близько 70 осіб. 11 лютого бойовики вдерлися до казарми на базі в місті Мосул та зарізали 15 військових. А наступного дня на півночі від столиці підірвався армійський патруль. Загинуло 6 осіб. Американська компанія Lockheed Martin на Техаському полігоні провела випробування системи, що перетворює армійські вантажівки на безпілотники. Automous Mobile Applic System, розробка якої коштувала 11 мільйонів доларів, у бойових умовах має зменшити жертви від мін, вибухових пристроїв та терористів-смертників.
У Псковській області випробують нове спорядження «Ратник», яке мають прийняти на озброєння російські десантники. У комплекті – окуляри, тепловізор, протишумові навушники, розвантажувальний жилет, захисні щитки на коліна та лікті. Бронежилет з композитних матеріалів витримує 8 влучань із снайперської гвинтівки «Драгунова» на відстані 10 метрів. Цим я завершую випуск і бажаю вам спокійних вихідних. Тиждень мине швидко. Побачимось!